там читайте. Можливо, ви щось це. Ні, я нічого не путаю. Подождіть, чому ви не попередили приміське сполучення? Стосовно безкоштовного приїзду. Кошти виділені. Яценюк виділив кошти. Я їду у автобус Лубачок-Котовськ, плати кошти. До речі, от, значить, ви знімайте, Олександр, будь ласка, я на камеру ще скажу, будь ласка, також це виставте в ефір або на ваш сайт, або ще кудись. У мене немає сайту. Котовський партизан — це не вас, да? Ви дистанцюєте. Ні. Це, добре. Ну, по суду, суд прийняв таке рішення, що це не мій сайт. Добре. Добре. Тоді, ну, в будь-якому випадку скажу, що зараз от те, що ми робимо спільно з відділом економіки, ми робимо зараз тендер на перевезення пасажирів по району. І там сьогодні, вірніше, до 23 травня ми маємо вже провести цей тендер, і в нас всі перевізники, які в районі, вони мають стати легальними. До цього всі, майже всі, більшість перевізників по району нелегальні. І тому, коли перевізник нелегальний, він просто не може технічно отримати компенсацію від держави за ваш безкоштовний проїзд. Тобто, Едуарду Леонідовичу, ви хочете сказати, що ви більше півроку тут працюєте і більше ніж півроку по району Котовському їздять нелегальні перевізники, так? Легальні чи нелегальні, але вони їздять без договорів, так. Нелегально, так? Ну, я про це заявляв вже неоднократно публічно. Дякую.